Оскільки я думав, що це все буде відбуватися в мітінг-румі, якби в мене в розпорядженні немає свого ноута, тому якби я робив без лайв-коду, тобто все в презентації. Ну, там такі семпли невеличкі, я думаю, всім буде зрозуміло і з презентації. Окей, значить, тема сьогоднішня це Android DNS usage, тобто як дебажити Android аплікухи. Почнемо з того, що таке DMS. DMS це такий інструмент для роботи з Android аплікацією, який йде разом з Android SDK. Якби не треба його встановлювати як стендалон компоненти, він дозволяє якби дебажити аплікуху і трекати різні вимери. І от DDMS розшифровується далі Debug Monitor Servers. Далі ми побачимо, як це працює саме за допомогою чого. Ну а поки що він дозволяє робити. Тобто за допомогою нього можна дивитися, як юзається хіп для процесу в аплікусі, як виділяється пам'ять для об'єктів, інформацію про потоки, можна робити massive profiling, тобто дивитися, скільки часу виконується певний метод, скільки часу в ньому йде на виконання методів, які викликаються в тому методі, дуже корисна от штука. Наступний це Network Traffic Profiling, тобто тут ми можемо дивитися, як наша аплікація використовує комунікацію з мережею. За допомогою цього ми можемо якби побачити саме за яким принципом наша аплікейшн використовує лоудінг даних з мережі. Ну, тобто це в результаті допоможе зменшити там демедж батареї і зменшити дата юзач на девайсі. Наступне це Emulating Phone Operation and Location, тобто ми можемо емулювати дзвінки, слати смски і там вказувати дамі локейшени для того, щоб не треба було все це робити на девайсі вручну. Наступне це Analyzing Display and Performance, тобто ми можемо аналізувати і трекати, як працюють певні куски коду, які відповідають за відмальовку чогось на екрані. Тобто, от, наприклад, якщо наступить якась анімація, то ми саме за допомогою цієї тулзи можемо відтрекати, чому воно тупить, в якому місці коду і знати причину. І останній такий пункт це UI Optimization, тобто це нам дозволяє повністю подивитися дерево і ієрархію в'юг в аплікації, подивитися, скільки часу йде на відмальовку, скільки часу йде на лейаут сторінки, на виміри розмірів кожної в'юхи. Ось. Сьогодні ми розглянемо не всі пункти з цього списку, буквально головні ті, які, на мою думку, найбільш частіше використовуються, і якби не для таких специфічних кейсів, там, для прикладу, як для використовування OpenGL, а для таких ситуацій, які там можуть по суті виникати в щоденній роботі. Окей, добре, як це працює? Тобто, от справа, бачите, в нас є або емулятор, або Android девайс. Там запущена аплікація. І от посередині є такий IDB Host Daemon. Тобто це такий middleman, який стоїть між системою, на якій ми працюємо, девелопуємо, і по суті то девайсом або емулятором. Далі є DMS, це от саме цей сервер, за допомогою якого відбувається комунікація з тим IDB Host Daemon. І останнє це GDBP Debugger, тобто це
дебагер, який конектиться по GDVP порту до DDMS, і з допомогою цього вже може працювати з аплікацією. В Android Studio, і так само як в Eclipse, в ADT плагіні, цей GDVP дебагер, вони якби є вбудовані, їх не треба доставляти якоюсь як стендалон тулзою, але вона може бути доставлена якби просто без Android Studio чи Eclipse, просто сам цей GDVP дебагер, через який можна буде дебажити і працювати з DDMS. Ось. Окей. Добре, що дає нам DDMS такого? Ну, це такі тривіальні штуки, про які я думав не углублятися. Тобто це такий простий дебагінг процес, який, я думаю, кожен Android девелопер використовує майже кожен день. Тобто це локат, це логи аплікації, так само можна дивитися системні логи девайсу. Це можна використовувати брейкпоінти, ну, це якби простий вже дебагінг процес, евалюєтити експрешени, дивитися значення змінних в певний момент там на брейкпоінті. Також можна step-by-step execution, тобто ми можемо виконувати рядок коду послідовно, там заходити в методи, дивитися якби вже покроково, що код робить. Ну і дві таких плюшки, які ще дає DDMS, це можна отримувати скріншоти з девайса або емулятора і записувати відео. Окей, на цьому ми там зупинятися так не будемо, це якби такі тривіальні штуки. Окей, для по суті то роботи з DDMS є така тулза, як Android Device Monitor. Її можна запустити як з Android Studio чи з Eclipse, так і можна просто зайти в фолдер з Android SDK і в папці Tools. Там є батнік, через який можна запустити цей Android Device Monitor. От коли він запускається, от приблизно так от виглядає таке вікно. Тобто тут ми вже бачимо, є вкладки от саме для роботи з певними параметрами, тобто це з потоками, з хіпом, з location трекінгом, з нетворкінгом, з файловою системою. Тут це по суті то контроль емулятора, де ми можемо сетити, ну, по суті, то те, що ти нам говорив, це локацію, дзвонити, слати смски. Окей. Далі це вже ми приступаємо по суті то до розгляду вже певних цих фіч DDMS. Окей, першою це буде heap usage. Тобто ось таке от буде вікно. Тобто є в нас вкладка heap. І далі як ми будемо з нею працювати, зараз побачимо далі. Поки що подивимося якби вхідну умову для цього всього, на чому ми будемо це тестувати, щоб просто зорієнтуватися. Значить, це простенький проект, де буквально є три класи. Перше це application, на якому у нас живе якийсь дата-менеджер, на який можна реєструвати лісенери. Якби простий стандартний спосіб менедження даних, живе дата-менеджер на аплікейшені, і в дата-менеджер ми можемо реєструвати лістнер. Окей. І далі у нас є activity одна, яка от що робить. В неї є inner class, він не статік, він імплементить інтерфейс цього якогось data updates. І в конструкторі на application реєструє себе як listener. І в onCreate наша activity створює інстанс цього inner класу. І далі ми декодуємо просто bitmap. Там bitmapка 400. Ну, в принципі, не дуже маленька. Ось. Аплікація законфігурована так, що при rotate девайса Activity буде перестворюватися. Тобто ми не вказали, що ми менеджимо orientation самі. Android буде це хендлити сам. Можливо, хтось вже побачив, яка тут буде проблема при цьому.
Ну, я поясню, в чому. Оскільки у нас inner class наявно тримає референс на outer class, тобто на activity, тому от коли ми реєструємо listener і ніде його не віддерегуємо, то при повороті девайсу Data Manager досі тримає референс на inner class, тримає референс на inner class main activity, і отже неявно тримає референс на саму activity. Тобто при повороті наша activity якби перестворюється, але ми досі тримаємо референс на попередню activity, і garbage collector не може її значити. І от, по суті, це є лік даних, і зараз ми подивимося, як за допомогою DDMS ми можемо це відтрекати. Отже, щоб почати аналізувати хіп, ось ми маємо тут кнопочку, яку ми нажимаємо, і починається, у нас пішов запуск, і вже DDMS трекає хіп. Потім ми називаємо cos garbage collection, і ось після цього ми маємо оте, що по суті у нас тут з'явилося. Тобто ми бачимо, який розмір хіпа, скільки алокейтнуто, скільки вільного місця, скільки використано відсотків і скільки об'єктів створено. Це просто аплікація запустилась. Тепер я перевертаю девайс, і вже ми бачимо, що heap size виріс і алокейтнулось більше. Тобто ми при кожному ротейті ми лікуємо одну активіті і бітмапу розміром в 600 на 400 пікселів. Я перевертаю ще декілька разів, і ми вже бачимо, що алокейтнуто 53 мегабайта, хіп вже зріс до 70. Тобто ще так пару раз перевернути і буде out of memory. Ось. От по суті то по heap usage, тут по суті то все. Тобто ми можемо бачити, як heap росте, як він буде зменшуватись, і який в нього зараз стан. Окей, далі у нас ця проблема залишається, і як ми її, що ми робимо далі з нею. Для цього у нас є allocation tracker. Оця от таба. Як ми з нею працюємо? Ми нажимаємо start tracking, потім get allocation, і в результаті ми отримуємо ось такий от екранчик. Тобто ось ми бачимо, що оце виділена пам'ять для нашої бітмапи. Тобто, ну, тут в принципі показується, що це не бітмапа, це масив байтів. Ну, але, по суті, тут зрозуміло, що це наша бітмапа. Ось. І от це так само при першому запуску. Тут я перевертаю 4 рази девайс, і ось бачу, що в мене є виділено 4, якби 4 об'єкта, і garbage collector їх не ремовує. Окей, що ми робимо далі з цим? Як ми можемо подивитися, де саме проблема в тому, де цей об'єкт створюється? Дуже просто. Коли ми просто виділяємо кляцанням мишкою по цьому айтему, ми от бачимо stack trace, який по суті то приводить до цього виділення пам'яті. І ось ми маємо по суті то проблему, що в main activity на 20-му рядку в onCreate, от ми створюємо цю бітмапу. Це воно там локейтається, значить ось по суті це місце, де лікаються дані. Так само тут є ще можна ввести фільтр, тобто перевірити от саме якийсь конкретний клас. От саме отвожу main activity, от я бачу, що в мене 4 інстанси main activity створено, і вони досі живі, і, ну, тобто вони garbage collector нічого з ними не може зробити. І так само 4 референси, от саме на причину цієї всієї проблеми, це на inner class. Окей, по location tracker це по суті то все. Тобто, по суті, як висновок, ми можемо тут досить інформативно для себе дізнатися, які об'єкти виділяються, знайти точне місце, де вони виділяються, і подивитися кількість цих об'єктів. Тобто все, що нам потрібно для
знаходження місця проблеми і, по суті, то вирішення його. Окей, далі. Робота з потоками. Ну, тут так само я вибрав, як приклад, rotating device, оскільки це такий common case при роботі з Андроїдом, тому що якби деякі аплікації самі вибирають, що вони будуть самі хендлити orientation, але якби по дефолту така поведінка, що Android буде перестворювати activity. Тому от подивимося, як такі проблеми з перестворенням і ліканням потоків можна якби вирішувати з допомогою DDMS. Тобто така сама у нас main activity простенька. Ми створюємо потік, ну, тут такий заглушка, тобто він просто спить. Ну, от уявимо, що він тут весь цей час щось робить, пропустимо, залодить дані якісь форм з вебу. Ось. Для того, щоб почати роботу з потоками, там у нас є кнопочка, де ми починаємо, по суті, то починати наблюдати за потоком. І ось ми бачимо, що в нас є один наш потік, який якби біжить, він працює. Я переверну. Ця от закладка середиться. Окей, я перевертаю декілька разів девайс, він create, нові потоки створюються, і ось я вже бачу, що от у мене 4 цих потоки. Вони якби створені, вони далі щось роблять, я нічого з ними не зробив, тобто ніяких не завершив. Тобто, по суті, там кожен раз в мене лікається один потік, і дані просто перегружуються кожного разу. Тобто, якщо я буду там просто ротейтати девайс кожних там 2 секунди, то, можливо, я взагалі ніколи тих даних не побачу. І вони ніколи не загрузяться. Ось, ну, по суті, то таким простеньким, на цій простенькій табі ми бачимо повністю всю інформацію про потоки. Що тут є що? Тобто, от ми бачимо ID-шку потоку, state, в якому він перебуває, його name, і от два стовпчика – це uTime і sTime. Це час, який потік тратить на виконання юзер-коду, а це час, який він тратить на виконання системного коду. Але взагалі-то це ці виміри, це воно йде не в мілісекундах, а в таких одиницях, як Jiffy. Тобто Jiffy це така одиниця часу, це мінімальний гарантований час, який виділить для кожного потоку на роботу. Якби такі стандартне значення для нього це десь приблизно 10 мілісекунд. Ну, в принципі, тут швидше ці GIFs використовуються в такому в порівняльному intention, тобто ми просто дивимося, припустимо, в порівнянні з іншими потоками, скільки от той потік займає. Щось як story point в скрамі, тобто ми просто порівнюємо якимись абстрактними величинами. Ось. Тепер подивимося, як ми можемо за допомогою цієї вкладки threads шукати дедлоки і як їх так само резолвити. Отже, тут у нас є от main activity, так само два потоки, які, по суті, то такий стандартний кейс для дедлока. Два дзвінки, які робляться в різному порядку. Окей, ну тобто ми запускаємо, і тут, оскільки в нас тут while true, тобто у нас дедлок буде десь вилізе буквально там десь зразу. Отже, що ми бачимо на нашій вкладці threads? Отже, в нас є ось два потік і дедлок ом'як. Ось після того, як ми вже запустили, ми бачимо, чи є оці два потоки, і в них стан, що вони якби чекають. Отже, що ми бачимо? Що цей потік deadlock alpha, він знаходиться в wait стані, він чекає на 15-му рядку. Тобто ось він пробує захопити лок
по об'єкту B. А що з тим з об'єктом B? От ми далі бачимо, що є в нас потік, другий це дедлок Омега, який на 26-му рядку так само чекає. От він чекає на те, щоб захопити лок по А. Тобто перший альфа в нас чекає по Б, який вже захоплений об'єктом Б, а Б чекає на А, який в цей час чекає на об'єкт А. От, по суті, то у нас є дедлок. І отут ми бачимо stack trace, тобто місце, де от саме ці об'єкти чекають. Ну, тут, в принципі, це слабенько видно, якби такий бенефіт від усіх стектрейсів. Ну, але коли, наприклад, у нас там є стектрейс з 10 методів і там якась дуже складна структура коду, то дуже корисно буде побачити стектрейс, де воно що кличеться і що проводить саме до того місця, що виникає дедлок. Ось я думаю, що по средах це все. Тобто таких два стандартних кейси, просто дивитися, слідкувати за тим, чи ми не лікуємо потоки. І другий це, якщо в нас виникають якісь дедлоки, то от їх справді дуже просто можна за допомогою цієї вкладки знайти місце, де цей саме дедлок є. Окей. Наступна тулза це такий CMS профайлінг, який дозволяє нам, от як я вже казав на початку, по суті, дивитися, скільки процесор тратить часу саме в цьому методі, скільки він тратить часу на виконання коду, який знаходиться в цьому методі, скільки він тратить часу на виконання кожного методу, який викликається в цьому якомусь нашому таргет методі. Для того, щоб якби, показати так наглядно роботу метод профайлінга, я от вибрав такий екзампл. Тобто ми реєструємо сенсор Listener, тобто отримуємо дані з акселерометра. Весь час. По суті, то тому що навіть коли девайс лежить, то нам дані з акселерометра приходять кожні 200 мілісекунд. Такі інтервали. Тобто, що ми робимо тут? Ми отримуємо значення з акселерометром по модулю і дивимо, яке з них найбільше. Тобто, по суті, то дельта, для якої осі найбільше. І для того і викликаємо відповідний метод. І от зараз ми за допомогою method profiling побачимо, як ми це можемо наглядно побачити, які методи виконуються найбільше. Окей. Щоб запустити method profiling, от у нас тут є така сама якби іконочка, як і для потоків, тільки з червоною цією пімпою. От ми її натискаємо. І що ми бачимо далі? Далі ми бачимо тут, що от main потік, оці от стовпчики, це тоді, коли саме main потік виконував якусь роботу. Тобто тут всі ці штуки, це означає, що main потік щось робив. Тут, ну, оскільки це вже в презентації не в коді, тут можна виділяти і дивитися саме певні проміжки часу, його збільшувати, зменшувати. Тобто можна досить детально проаналізувати виконання кожного методу на кожному проміжку часу. Отже, що ми далі маємо? Коли девайс просто лежить, ось ми бачимо, як викликаються методи для осей. Тобто найбільше дельта йде по X, потім по Z, по Y. Ну, але це насправді реально не дуже велике. Але от в цей час, коли йде method profiling, я беру девайс і якби його вперед-назад так декілька разів ним порухав. І ось який я маю результат. Що тепер по Y дельта в мене 82%, тобто метод handleY виконувався 82% часу, для Z 10, а по X взагалі, по суті, то не рухався.
Ось, далі, які ми тут маємо виміри, це по суті то в відсотках. Скільки часу зайняло, це вже в мілісекундах. Ну і тут вже далі, там досить багато ще різних вимірів, які можна подивитися. От так, як я говорив, скільки часу тратилось на методи, які викликають з цього методу. Ну, досить детально можна проаналізувати виклик кожного методу. Ось. Так, і я думаю, по месу профайлінгу тут все. Тобто, таким чином ми можемо відтрекати будь-який метод і по ієрархії, по стектрейсу пройтися. Так само, що є причиною, що, наприклад, якийсь один метод виконується довго і досить чітко локалізувати саме причину, чому якийсь певний метод виконується дуже довго. І я думаю, що це вже по суті то останній такий пункт цієї презентації, це UI Optimization. По суті, ієрархія Viewer не є частиною Android Device Monitor. Це якби окрема туза, яка може бути так само запущена з Android SDK фолдера в папці Tools. Там є BAT-файл, який можна запустити, і от ми запустимо ієрархію Viewer. Отут ми якусь запустили якусь аплікацію. І зараз подивимося, як ми можемо аналізувати ієрархію саме для цієї аплікації. Отже, коли ми називаємо Load View Hierarchy, ось тут цю кнопочку, ось що ми отримуємо. По суті, то ми бачимо все дерево View повністю. Тут ми бачимо якби так, структуру, як ці в'юхи розміщені на екрані. Тут ми можемо дивитися загально. Загально, якби, щоб краще навігуватися. Тому що коли її зближити, ну, по суті, це не дуже невелике дерево. Тобто, якщо аплікація досить складна і там якісь складні навігації, то це дерево буде досить таким великим. І з допомогою цього віконечка там буде легше навігуватися по нам. Окей. Значить, що ми можемо робити саме з допомогою цієї тулзи? От, для прикладу, ми вибираємо якусь одну ноду, наприклад, якусь ListView'ху. Тут ми зразу бачимо, скільки в неї є челдів, як вона приблизно виглядає на девайсі. Тут ми бачимо, де вона знаходиться в глобальному лейауті. І ну, далі поки що ще не визначені час, який тратиться на міжур, лейаут і дроу. Максим, в тебе пропав звук.